13-річна такса Філя. Він ледве тримається на ногах, а орієнтується у просторі виключно за запахом, адже має проблеми із зором та слухом. Днями колишні господарі викинули його із вікна власної оселі як непотріб. Цей момент зафільмував сусід, що живе поверхом вище. Ось на цій залізній грещиці і знайшла ледь живого пса місцева мешканка Діана. Каже, собака була знасилена, побита та ледве дихала. Вона особо признаків житті не подавала. Він особливо ознак життя не подавав, тремтів. Ми принесли йому води, він трохи попив. Собаку викинули разом із одноразовою пелюшкою. Я так думаю, що із псом ніхто не гуляв. Він випорожнювався прямо на пелюшку у квартирі. Про те, що це не єдиний прояв агресії зі сторони колишнього господаря Філі, 52-річного Володимира, розказала його колишня пасербиця Дарина. Дівчинка каже, чоловік частенько зловживає алкоголем. Собаку викинув через те, що не хотів її доглядати. Ну, не перший раз таке. Це не вперше таке. В нього був раніше великий собака. Було те ж саме. Він його бив та не доглядав. А ця такса належить його новій співмешканці. По собаці видно, що його не годували. Він худий, замучений, на тілі виразки. Я вам скажу, він не лише до тварин жорстокий. Наразі за скаліченим Філою доглядають волонтерки Людмила та Вікторія. Кажуть, собака із характером. Незважаючи на поважний вік та безліч захворювань, бореться за життя. Важить Філя зараз вдвічі менше норми, каже волонтерка. Близько 5 кілограмів замість 10. Парень хоче жити. Хлопчик хоче жити, самостійно п'є та їсть, а це вже добре. Жив він у алкоголіків, його не вигулювали, над ним знущалися, його били, його не годували. У нього повне виснаження, зневоднення, об нього гасили недопалки, є характерні рани. У нього безліч забоїв, погана координація рухів, маленька вага, але він бореться за життя, він молодець. Разом із Філою у волонтерки Людмили живуть 5 собак та 5 кішок. Усі вони постраждали від людської жорстокості. Всі, які попадають в біду, тварини, що потрапляють у біду, ми їх лікуємо, годуємо і шукаємо добрих господарів. До нас часто потрапляють тварини у важкому стані. Окрім фізичного насилля, вони дуже страждають психологічно. Іноді більше ніколи не довіряють людям. Якщо люди, сусіди бачать, що із твариною погано обходяться, не треба боятися телефонувати, треба діяти одразу, аби було менше таких страшних випадків. Ось цю собаку Альбу господар викинув разом із 10 цуценят. Її вибросили возле трампарка. Викинув її з джипу разом з будкою, пустими мисками та маленькими цуциками. І сказав, вона не з тим погуляла. І виростили її цуциків, і усім знайшли господарів. А ця красуня тепер фаворитка мого чоловіка. Вона завжди його чекає з роботи. Зі слів волонтерок, у Філі попереду довга реабілітація. Але головне – це знову навчитися довіряти людям і не боятися. Стосовно колишнього господаря Філі, то правоохоронці відкрили кримінальну справу стосовно жорстокого поводження із тваринами. Чоловікові загрожує до 3 років позбавлення волі. Альона Анталуха, Влад Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.